4 золоті, 4 срібні та 3 бронзові. Стільки медалей здобули українські спортсмени на міжнародних змаганнях з танців на льоду «Люмі Денс Трофі». Про це Суспільному розповів речник відділення Національного олімпійського комітету в Одеській області Влад Єфімов. Нагадаємо, турнір проходив в Одесі з 11 до 13 лютого. За першість змагалися представники 8 країн світу. З призерами поспілкувалися Юлія Лобурак. Пара з Харкова Олександра Назарова та Максим Нікітін здобули перемогу на міжнародних змаганнях з танців на льоду у найстаршій віковій категорії. Спортсмени розповіли, що брали участь в Олімпійських іграх та зараз готуються до чемпіонату світу. Результат цих змагань оцінили так. У нас не було задачі викладатися тут на 200%, робити щось сверхъестественне. Ми готуємося до чемпіонату світу через місяць, тому цей етап був етапом підготовки. Да, етапом підготовки до чемпіонату світу, поэтому ми зробили все, що хотіли тут. Максим Нікітін зазначив, раніше участь у таких змаганнях впливала на міжнародний рейтинг, але під час пандемії правила змінилися. Нам, щоб попасти на чемпіонат світу, потрібно набрати технічний мінімум. І у кого нету, вони могли б це отримати тут. Але так як в цьому році пандемія і правила немного змінились, і такі змагання не йдуть в зачет в рейтинг. Ці змагання просто для, скажімо так, просто можливість виступити хоч в якомусь виді во время пандемії. Спортсмени з Республіки Білорусь Злата Марцищенка і Владислав Сицік на цих змаганнях посіли третє місце. Фігуристи поділилися своїми враженнями від турніру. Це наше перше міжнародне змагання в категорії джуніор. Дуже дружська атмосфера, нам тут дуже сподобалось, дуже красивий міст. Які танці виконували учасники, розповіла суддя цих міжнародних змагань Анастасія Макарова. Були ритмічні, так називаємо, ритмічний танець, який є... Ритми цього танцю, вони прописані за правилами і вони мають бути такими, як вони є. І є довільний танець, де вже там натхнення спортсменів та тренера, як його представити. Всі показали дуже гарні програми та виступи. Це дуже приємно. Нагадаємо, міжнародні змагання зі спортивних танців на льоду тривали в Одесі з 11 до 13 лютого. У турнірі взяли участь спортсмени з 8 країн світу. Загалом 36 пар. Юлія Лобурак, Сергій Коняхін. Новини на Суспільному. Одеса.